В ефірі прогноз погоди у ділових столицях світу. У студії з вами Оксана Орда. Дві ділові столиці різних континентів мають відтепер спільне залізничне сполучення. Шовковий шлях між Пекіном та Лондоном запрацював. Великобританія прийняла перший прямий китайський потяг із споживчими товарами. Він проїхав понад 19 тисяч кілометрів за 16 днів. Маршрут полягав через Казахстан, Росію, Білорусь, Польщу, Німеччину, Бельгію і Францію. На жаль, наміри українського уряду створити альтернативний шовковий шлях так і не були втілені. Якою буде погода у ділових столицях світу 24 січня, дізнаємось далі. У тих, хто поїде у ділові столиці Європи, усі справи повинні завершитися успішно, адже погода у цьому сприятиме. У Брюсселі, Мілані та Амстердамі небо буде чистим зранку до вечора. У Лондоні хмари іноді затулятимуть сонце. Середня температура становитиме близько 5 градусів тепла. Хороша погода зустріне гостей ділових центрів Америки. У Мехіко та Торонто увесь день буде сонячно. Температура у канадському місті буде найвищою за останній тиждень. Становитиме 14 градусів вище нуля. Похмурий день слід чекати у Нью-Йорку. У цьому місті також ітиме сильний дощ. Не буде опадів у східних ділових столицях. Ранкове сонце зігріє центр Китаю. У Пекіні небо лишатиметься безхмарним до кінця доби. Погода у Делі та Токіо мінятиметься протягом дня. А у Сеулі зранку до вечора прогнозують похмурність. Як завжди ясно буде у ділових центрах Об'єднаних Арабських Еміратів. Стовпчики термометрів у Дубаї та Абу-Дабі зупиняться на позначці плюс 21. Найтепліше буде у столиці Єгипту. Повітря у Каїрі прогріється до 25 градусів вище нуля. У Ріяді буде прохолодніше – плюс 17. На цьому все. І з вами була Оксана Орда. Побачимось завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.